Ця ікона, ми називаємо її ікона життя. Тут лілії ростуть без води, без повітря, зеленіють. Ікони тут в основному це прихожани давали. Жителька Українки, деяконка Алла Павлова, показує ікони в храмі рівноапостольного князя Володимира. Будівля була пошкоджена внаслідок російських обстрілів. Перші обстріли були, що влучення в церкву, на початку літа. Катензій Андрій говорив, що церква була відкрита, двері вибиті. Но церкві, добре час сказати, Боже помощі, нічого не взяли. Настоятель храму отець Андрій каже, будівля постраждала від касетних снарядів, ракети та пострілів з танку. Завдяки Божому провидінню, слава Богу, чесно, що він попав якраз так, що недалеко від фундамента снаряд прилетів. І то, що тоді ми працювали працівники місцеві, і бетон не жаліли, нічого не жаліли, стіна груба, все. І що вистояла церква. Нині намагаються її відновити. Нам навіть допомагали люди, перераховували на карточку. У нас карточка була на ремонт церкви, ну, спеціально відкрита. Купили залізо, поставили вікна, двері, зараз вагонку, ну, силами людей. Кусок криші вже замінили, з цього боку ми поклеїли. В майбутньому, що потрібно міняти, знімати купола, тому що там не вийде нічого зробити. Бо ліса, висотні роботи, все це буде дуже дорого і дуже накладно. Потрібно буде знову це все знімати, переробляти. Староста села Наталя Лесів каже, облагороджують територію поблизу церкви. Попри пошкодження, богослужіння продовжуються. Зараз у нас, по-перше, що небагато людей. Людей повернулося тільки половина із 1200, які проживали до війни. І ті, які люди вірили, коли раніше ходили, то вони так і зараз і входять. Звісно, нам потрібна дуже церква. Обстеження і розрахунок збитків не проводились, говорить староста. Парафіяни церкви сподіваються на допомогу усіх небайдужих у її відбудові. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.